Можливість бути незалежним фінансово від батьків та здобувати досвід. Головні причини, через які студенти йдуть працювати на канікулах. Інтернет переповнений пропозиціями. Від сфери обслуговування до туризму. Зоряна працює секретарем студентського профкому у ЖНУ, має неповну ставку. Така робота є не лише можливістю заробити кошти, а й набратися досвіду. Дівчина розповідає, влітку роботи у профкомі небагато, тому шукає собі додатковий підробіток. Серед варіантів, які розглядаю, це офіціант, адміністратор, бармен. Ну, такі роботи, на які не потрібні працівники на постійний термін. Вікторії також доведеться провести майже все літо в Ужгороді. Працює на одній з кафедр вишу на повну ставку. Погодилася на таку роботу, щоб здобути корисні навики. У майбутньому, можливо, залишиться на роботі в університеті. Це дуже чудова можливість. Навчаючись ще працювати. Тобто не забувати про те, що є все-таки ще університет і студентське якесь життя. Ну і плюс це чудова можливість мати якусь практику і досвід. А от Марія працює офіціанткою, тому вже друге літо поспіль залишається в Ужгороді. У середньому за таку роботу платять 6 тисяч гривень плюс чайові. Моя заробітна плата, вона мене цілком влаштовує і забезпечує всі мої студентські потреби. Тривалість робочого дня залежить від дня тижня. Якщо це будні, це більше людей, це менше людей і це менше робочий день. Якщо вихідні, це більше людей і довший робочий день. Ну, в середньому це 9-10 годин. Інтернет рясніє пропозиціями літнього підробітку для студентів, багатосезонних. Так на Виноградівщині овочівнику обіцяють платити 4,5 тисячі гривень. У туристичній сфері студентам пропонують від 3,5 тисяч гривень. У центрі зайнятості радять обирати офіційні трудові відносини, бо неофіційне працевлаштування, на яке часто погоджуються студенти, має чимало ризиків. Соціально незахищений, найголовніше. Якщо вона захворіла чи стався якийсь непередбачений травматичний випадок, вона лишається за межею допомоги. Роботодавець чітко знає, коли оформлена людина, що вона захищена з питань техніки безпеки і закінчуючи умовами. Студентам радять укладати цивільно-правову угоду або угоду про тимчасовий прийом на роботу, аби захистити власні права. У центрі зайнятості також зазначають, найчастіше молодим людям платять мінімальну зарплату. Є й варіанти з погодинною платою праці, вона теж скромна, в середньому 25 гривень за годину. Ольга Богославська, Андрій Ніколаєв, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.